Таке мистецтво називають третім, або ж мистецтвом у вихідні. Ці художники не мріють про членський білет творчої спілки, про звання заслуженого народного. Вони малюють, як відчувають, як уміють та як люблять. Любителі все-таки слово «любіть». І це хорошо. Якщо любителі і професіонали – це різні речі, то професіонали, мабуть, багато не люблять те, що роблять. Роблять по інерції. Три непрофесійні художники відкрили спільну виставку і назвали її голосно і яскраво «Новий міський примітив». Юліана Голуб – студентка факультету іноземних мов Каразінського університету. Вдруге до фарб Юліану потягнуло після вступу до вузу. Її вміння та навички залишились на рівні дитячого світосприйняття. Всегда я могу сказать то, что я могу нарисовать. У нас столько людей говорили, столько выражали себя словами, что в какой-то степени многие слова уже потеряли их первоначальный смысл, обросли еще какими-то значениями. И уже в настоящее время, когда даже человек просто говорит, не всегда можно понять, что именно он имеет в виду. Например, я своего парня спрашиваю, что-то нарисую, спрашиваю, как. Он мне чаще всего отвечает «нормально». Вот и как нормально, это тоже сложно понять. Усі знання, що ми отримуємо про світ, доходять до нас через органи відчуття. По тих образах, які виникають у нас завдяки зору, слуху або дотику, зовсім непросто зрозуміти, яка природа і функції об'єктів, що нас оточують. Наївне мистецтво – це очищена, збільшена, виразна, авторська копія об'єкту, породжена сприйняттям художника. І це вже від митця залежить, про що саме він вирішив нам розказати. Максим Кущ – лікар, педіатр та перекладач із англійської. Фізичні об'єкти, каже лікар Максим Кущ, завжди діють на нас як психічні враження. Люди оцінюють подію як перемогу або поразку тільки по тому, як вона впливає на нашу психіку. Терапевтичні функції впливу мистецтва на художника та глядача цікавлять Максима. Если делать какие-то рисунки определенной символики, определенных форм они, и цветов, они могут нести лечебный эффект. Да. То есть, абстрактные картины, как влияют, это непредсказуемо, это сложно сказать. Бывают такие картины, которые рисуются в разных состояниях просто. Некоторые картины рисуются в состояниях, когда что-то уже давит, там, в голове. И посредством картины это разрушается полностью. Это тоже такая методика, говоря, лечения, наверное, себя. И в этот момент уже открывается какая-то течет энергетика, которая, скажем, более свободная, чистая, освобождена от этих каких-то зацикленностей там, и проблем. И если Юліана Голуб та Максим Кущ – емоційні практики, третій співучасник виставки – Константин Зоркін – теоретик. Він культуролог та викладач історії мистецтв. Є у Константина своя теорія, як донести до глядача інформацію про образотворчу культуру. Зоркін пропонує виставляти у художньому музеї лише 4 картини. «Дев'ятий вал» Івана Івазовського, «Утро в сосновому бару» Івана Шишкіна, «Чорний квадрат» Казіміра Малевича і «Джоконду» Леонардо да Вінчі. З такого музею люди б виходили задоволені. Вони б там все знали, все розуміли, і слухати-думати їм не довелося б.
Але все це теорії. Поговоримо про практику. Навіщо культуролог Зоркін став художником? Эпоху как бы эстетической пресыщенности, такого вот преобладания каких-то слишком умелых художников, слишком техногенных, которые слишком много умеют делать, используют медиатехнологии и так далее. В общем-то, писание красками картин выглядит очень примитивным занятием. Вот ты что делаешь? Я художник, да? Вот я выставляю, допустим, мертвую акулу. А я художник, я картины пишу. Вот, ну это же примитивно, это вчерашний день. Вот в этом смысле мы, наверное, примитивны. Вот. И примитивные в том смысле, что не хотим делать пустые объекты, мыльные пузыри выпускать. Коли мистецтво перестало бути носієм релігійних і монархічних ідей, нова ментальність середнього класу суспільства звела його до рівня прикрашення. А відповідна філософія заявляла при цьому, що мистецтво служить для задоволення. Яка, наприклад, польза від цієї картинності? От цієї картинності є дуже велика польза. Вона дірку на обоях загоражує. Ну і що? Ось така картина уже дірку на шпалерах затуляти не буде. Вона сама по собі подія, дірка не у стіні, а у свідомості. Навіщо усі ці експерименти людям молодим, перспективним у своїй галузі? Це все безсмислене, нелепе заняття. А на самом деле самые важные вещи, они бессмысленны. Ну, как религия, как. Все на вопросах веры строится. Это же никак не математически не обосновать, не юридически. Вот вопросы веры. Вот мы верим, мы делаем. Хорошо это. Опять же, вопросы веры. Але все це слова, слова, слова. Вони передають думки, почуття передає мистецтво. Якщо ви бажаєте відчувати цей світ, може треба пильніше придивитись. Або ж пригадати, де там на вашому балконі заховані ще шкільні акварельні фарби.